Всім привіт, друзі! Це Цензурнет, і що буде далі? Де ми поговоримо з моєю колегою Тетяною Ніколаєнко, журналісткою сайту Цензурнет, про дуже важливі теми, про те, як дискредитують владу, і сама вона себе самодискредитує. Таню. Всім привіт. Таню, ти стала героїною цього тижня, тому що ти сходила на суд по Олегу Кулінічу. Хто, може, призабув, хто таке Олег Кулініч? Це колишній високопоставлений СБУшник, який керував у нас СБУ АРК Крим. І тепер це ключова особа, яку на даний час звинувачують у тому, що наш південь був дуже погано підготовлений до повномасштабного вторгнення. І у Шевченківському районному суді тривають суди. І найцікавіше, що перший суд по його справі, він був відкритий абсолютно для всіх журналістів, з огляду, що справа резонансна про державну зраду, але виявилося, що там прозвучали такі речі, які не варто було чути журналістам, і в результаті Таня пішла на другий суд, і встигла вона там буквально перекинутися двома словами з Кулінічем, і все, тепер журналістам не можна ходити на той суд. Я трохи так розвію міф про прям свою визначальну участь у тому, що цей суд виявився закритим. Але справді там була одна деталь, коли на минулому засіданні, місяць назад, Кулініч, треба, напевно, зробити невеличкий відкат назад і пояснити, що спочатку Кулінічу інкримінували три епізоди. Це незаконне переміщення, власне кажучи, з зони його відповідальності до Києва. Також, власне кажучи, він фігурував у справі про здачу півдні. І третя справа – це справа безпосередньо про держзраду, яка зараз слухається в Шевченківському суді, і стосується вона його співпраці з всім відомим паном Сівковичем, який зараз разом з братами Клюєвими знаходиться у Москві. Усіх давно була підозра, що ці люди завербовані владою російської і спецслужбами Російської Федерації і здійснювали певну агентурну діяльність в Україні перед війною. І, власне кажучи, влітку 2022 року СБУ дійсно затримало Кулініча, йому оголосили підозру до зраді, а в той же час спецслужба наша оприлюднила записи його розмов з Сівковичем, де вони обговорюють, як там кого, якого охотника поставити на яку посаду заступника голови СБУ, де Кулініч розповідає Сівковичу про 13-й секретний відділ, і, власне кажучи, вже цього достатньо для того, щоб йому інкримінувати державну зраду, тому що це передача секретної інформації, яка фактично нівелює роботу цього відділу. З мого спілкування з представниками з спецслужби і тими, хто вів цю справу, вони розповідають, що безпосередньо їм вдалося отримати доступ до пошти ще одної фігурантки. Фігурантки? Так, фігурантки цієї справи – це начебто фотокореспондентка і Тартас Марина Терентьєва, в якої якраз в пошті знайшли ті ж документи, які були на робочому комп'ютері Кулініча. Тобто, є опосередковані докази того, що Кулініч передавав всім людям певну інформацію, і Сівковичу в тому числі це чути з їхніх розмов. Після цього, одразу після той затримали Кулініча, буквально наступний день був звільнений голова СБУ Іван Баканов. 2 роки ми готувалися до цього вікоповного рішення, у всіх було дуже багато питань, що робить Іван Баканов, абсолютно не готовий до цієї посади, який не мав жодного стосунку до роботи спецслужби. А як же теза про те, що це найчесніша людина, пам'ятаєш, Зеленський таки говорив на прес-конференції? Я думаю, що за 4 роки свого президентства, що в нас вже 5, Володимир Олександрович мав переконатися в тому, що хороша людина – це не професія. І це, напевно, чи не найбільша біда його команди і його підходу до формування кадрового резерву, тому що всі ми бачили ці всі відосики перед тим, як він став президентом, як ми там ми цього візьмемо, і ви всі талановиті, ви всі класні, ви всі будете керувати державою.
Ну, але якщо керувати державою, треба як мінімум розуміти, як цей механізм працює, і ну вже там зробимо такий невеличкий відкат, навіть якщо там людина з хорошим послужним списком, як ми зараз бачимо, там заходить в Міноборони, а вона там ніколи не працювала, то яка б хороша людина не була, вона спортиться. Вона не спортиться. Вона як мінімум має витратити 3-4 місяці на те, щоб зрозуміти, куди вона потрапила. Цей світ працював до неї і буде працювати після неї. Там сидять люди, які сидять там десятиліттями, які налагодили свої схеми, і вони розкажуть: мені ні, не чіпайте це, не можна це чіпати. Що, ви, якщо це зачепите, ви все порушите. Не можна чіпати тендери з закупівлі з харчування. Їх тільки отак можна купувати, інакше світ рухне. І так і тут, ну. Да, окей, друг дитинства, Іван Баканов, да, привели в СБУ найчеснішу людину. Перед тим злітав в США, не знаю, з ким зустрівся. І тепер в нас є звинувачений держлади Кулінчик, каже, що як він потрапив в СБУ, він вчився колись в вищій школі там, КГБ чи ФСБ, да, в Петербурзі вчився з сином колишнього керівника СБУ України Леоніда Дергача, колишнім народним депутатом Андрієм Дергачем, який у нас теж проходить по справі про держзраду. Ніхто не знає, де той Дергач, але, ну, як мінімум, мені здається, що в комплексі ця справа мала би виглядати з вивченням ще й зв'язків і стосунків Кулініча і Дергача, і інших там депутатів ОПЗЖ, тому що навіть з тих фотографій, які я там отримала від своїх джерел, зрозуміло, що це була така дуже дружня група, включаючи Онуфрія, яка мала свої уявлення. І, напевно, якщо ти приходиш в суд до Кулініча, він тобі має ще не розказувати, що нічого він не зрадник, що він діяв в межах своїх повноважень, що ніякий Херсон він не здавав і нічого не порушував, ніяку субординацію, і каже тобі, що я переїхав в Київ, тому що в мене є друга точка дислокації в Києві. Ну що, правоохоронці кажуть: окей, в тебе є друга точка дислокації в Київ, тільки в тебе ще крім цього був письмовий наказ, згідно яким ти мав бути в іншій точці. А від кого письмовий наказ був? Від Баканова? Ну так, це внутрішнього керівника. Внутрішні, так, це були розпорядження, ну, але тут кожна сторона посилається на те, що їм вигідно. Це була така довга прелюдія, так? Тобто, ну, ми бачимо багато персонажів. В цій справі мав би бути, напевно, допитаний Баканов, мав би якось фігурувати Деркач, крім Сівковича. Напевно, мали би бути інші фігуранти. Онуфрій, мабуть, би теж мав би сходити на допит. З огляду, так, що ці фото, вони досить феєричні. І от ти кажеш, він там, ну, вони говорять, що ні, ну я нікого не зраджував, це просто фотографія. Але, ну, давай чесно скажемо, не у всіх є такі фотографії, де ти на чартері з накритим столом кудись летиш із Андрієм Деркачем. Ну, вони летіли на Афон, ти знаєш, на схильність наших представників влади. Тусіть на Афоні, так. Да. Так, тут якось їм дуже завжди треба отримати консультації, там, відпущення гріхів саме так. Ну, окей, це їхнє особисте життя. Не будемо вже зачіпати почуття віруючих. Зрештою, це не найбільший їх гріх, який вони, скоріше за все, вчинили. Але ми повертаємося до цієї справи теж зараду. Влітку, якщо ти пам'ятаєш, виходить так стаття BBC про те, що ця справа розвалюється. На що тиснуть адвокати Кулініч? Так, вони тиснуть на той факт, що він вже не фігурує в справі про здачу опільня. Ну, і тут є дійсно, і Кулініч правий в своєму твердженні, що його посадові обов'язки не передбачали як такий захист Херсонської області, тому що він відповідав за досить ефемерну структуру під назвою АРК Крим. Крим. Тобто, да, він відповідав за неї в момент, коли Крим вже був окупований, і відповідно його діяльність мала бути агентурною, шпигунською. Тобто, що він мав передавати, так це передавати дані про те, скільки там російських військ, де вони стоять, що вони там роблять на там Кримському Титані чи десь іще, як вони переміщуються, і все це доводити до керівництва СБУ.
І що йому інкримінують, да, там, що в останній момент він там не передав якусь інформацію саме письмово. Тобто Кулініч каже, що я це зробив там телефонним дзвінком, але ну, так, це історія там, да, про без бумажки ти букашка, і тобто так, да, в тебе немає паперу, що ти це передав, значить, ну. Значить, не передавав. Тому так. І в якийсь момент, я думаю, що Кулініч розуміє в цій історії, що він буде єдиним цапом від Бувайла в історії про державну зраду. Сідати на дуже довгий строк йому явно не хочеться. І він в передостанньому засіданні, а раптом діздає, а на чому базується справа Кулініча, це от ті телефонні розмови, але всі вони містились на певній флешці, яку ну, за матеріалами справи. Ми не говоримо, тому що від початку Малюк сказав, що це агентурна робота, але потім уже в матеріалах справи воно йдеться як про флешку, яку знайшли в якійсь пустій квартирі, але аналогічні матеріали потім були виявлені і на носіях у Кулініча. Тобто, що роблять адвокати? Їм треба якось нівелювати, оскільки СБУ відходить від тези про агентурну роботу, та треба нівелювати флешку як доказ. Ну, це насправді такий дуже поширений адвокатський трюк. Вони кажуть, що ну, що у вас, там якісь там, незрозуміло, що на тій флешці. Лежить якийсь папірець. Кого таких флешок нема, да, вони можуть сказати. Папірець. Ми там самі можемо понаписувати таких файлів, сісти з вами за ніч, понаписувати таких файлів. Там є якісь цілком офіційні переписки, наприклад, там Холодницького до Авакова. Ну, тобто, так як з точки зору там, тієї сторони, то це просто ну, ніби Малюк там назбирав якісь справжніх документів, підкинув туди несправжні, і от тепер от хоче хорошого хлопця Кулініча посадити. А з точки зору наших правоохоронців, вони кажуть ні. Матеріали абсолютно достовірні, і вони навіть визнають, власне кажуть, що ми підійдемо нарешті до того питання, з якого ми почали, а документ, який зачитав Кулініч, він дійсно справжній. І тепер, власне кажучи, про той папірець, через який складався весь цей скандал. Чи місяць назад Кулініч на засіданні суду дістає і починає читати, що був такий Олександр Плєв, ну, він і нині здравствує, правда, в Чехії. Оце Олександр Біляєв, він родом з Кривого Рогу, був ще такий... Є ще такий Геннадій Лазутін, вони такі собі бізнесмени, про себе вони найбільше люблять розповідати, що вони перші спонсори 95-го кварталу. Всі дороги ведуть до 95-го кварталу. Що з них починалася ця бізнес-імперія, і там десь років два назад Гео Лерос викладав відео Геннадія Лазутіна, як він там розповідає своїм приятелям, як він там возив Зеленському перший його півмільйона, 500 тисяч доларів запаковані вакуумну банківську упаковку від донецьких за якісь там роботи. Ну, можеш собі уявити, та? Ну, там він в красках описує там здивування Зеленського, коли вони побачили, значить, запаяний цей пакет з грошима, як вони його там рвали, як, да, як знаходили винні собаки. Ні, ну ні, да, вони там перевіряли, чи дійсно там ті гроші, які там їм обіцяли, перераховували по щось. Ну це ж та, да, це ж вакуумна упаковка, це прям з банку, це вища там якість. От, у Біляєва було до недавнього часу десь 14 фірм, щось тільки що у його дружини. Вона сама громадянка Російської Федерації, так само, і чим ще характерно, що дружина Біляєва, вона сестра дружини Баканова. Теж громадянки Російської Теж Федерації. Громадян, ну, очевидно, так. Да. От така прекрасна сімейна історія, тобто вихідця з Кривого Рогу, пов'язані бізнесом з 95-м кварталом. У Біляєва дружина є співзасновницею одної з ключових для квартала компанії. Раніше вона називалась Фішхаус, а зараз її перейменували Абертин, і вона була просто в переліку навіть тих компаній, які офіційно Зеленський, ставши президентом, переписував. Тобто, це дійсно
така потужна для них компанія, очевидно, через яку відбувався такий один з найбільших, да, оборотів фінансових. Бізнесова діяльність 95-го кварталу. Діяльність 95-го кварталу. Там ще була дружина Пікалова, були обидва шофіри. Ну, тобто, щоб розуміти, да, що це за компанія. Про Біляєва ми нічого особливо не знали, крім того, що в Біляєва і Лазутіна був ще бізнес пов'язаний з гідроелектростанціями, і в них був грандіозний конфлікт з бізнесменом Ігорем Динним. А коли вони спробували в нього віджати Мартинцинківську ТЕЦ, довго тривала ця епопея, а потім вона продовжилась тим, що Тинний купив ще дві ГЕСКи, які також були у власності цих двох осіб. В процесі з'ясувалось, що два бізнесмени з Кривого Рогу непогано заробляли на ГЕС, маючи, ну, купивши лише, умовно кажучи, сараї, а не, власне кажучи, там, потужний енергетичний об'єкт, ну і платили відповідно. Так? Тобто там величезна сума збитків прописана в кримінальному провадженні. Тоді ще, це 2011-2012 роки, тоді Тинному їм вдалося забрати в них цей ГЕС, ну а десь в році 2019-му бізнесмен отримав кримінальні провадження проти себе, пов'язані з цією історією. Ну і сталося все рівно в той момент, коли Баканов, який тоді був юристом Біляєва і Лазутіна, став головою СБУ, а Біляєв став його радником. І, як я розумію, кримінальна справа пішла на Німець після цього. Кримінальна справа проти кого? У якій фігурує Біляєв? Ні, та справа була закрита, кажуть, силами ще президента, колишнім керівництвом СБУ, тоді ще керував Хорошковський. Про зв'язки Хорошковського, Інтера і 95-го кварталу ми не будемо розказувати, я думаю, що всі так здогадаються. З огляду, що Володимир Олександрович у молоді допрезидентські роки був генеральним продюсером телеканалу Інтер, а Хорошковський його власником, я думаю, все очевидно. Але в аналітичній записці, яка є в справі Кулініча, там йдеться не про це, а йдеться про те, що, ставши президентом, Зеленський шукав людей, яким би він довіряв, які би вели переговори його імені з Росії. Неформальні переговори. І чомусь цей вибір пав на Біляєва, і його навіть готували до переговорів з Шойгу, і це, власне кажучи, найскандальніший елемент цієї записки. Тому що Біляєв точно не офіційний посадовець. Він не проходив ніяких спецпідготовок для ведення переговорів з Шойгу. Хіба його, давай навіть так, навіть не про спецпідготовку, хіба його рівень знайомств настільки високий, що доходить прямо там до Сергія Шойгу, одної з найближчих осіб Владимира Путіна? Ну, тобто, його там явно сприймали як делегата від української влади, тобто, да, могли би вести переговори. Як запевняють зараз ті, хто займається слідством, що до самих безпосередньо переговорів з Шойгу справа таки не дійшла, що їх там в якийсь момент покенцели. Але ми не можемо знати, чи відбувались вони чи ні. Тобто, як мені вже розповіли потім, то да, його готували, потім зрозуміли, що ця людина аферист, і від ідеї переговорів відмовились. Але насправді ми нічого не можемо достовірно сказати. Тобто для нас зараз кейс Біляєва — це кейс такого кота Шредінгера, да? Ми не знаємо. Тобто доведений факт, що така ідея існувала в природі. Але оця навіть записка, і на відміну від адвокатів Кулініча, наші силовики не відмовляються від того, що це справжній документ. Що, і тобто вони такі, тим самим вони підтверджують, що да, ідея про переговори Біляєва і Шойгу, вона була. І давай же ж поговоримо про предмет цих переговорів. Це було до нормандського формату чи вже після? Да, ці переговори, вони стосувалися звільнення наших моряків. Да, ми пам'ятаємо це грандіозне звільнення, в яке був включений і моряки, і Олег Сенцов. В принципі, річ позитивна. Да. Але що там ще проговорювалось, невідомо. Які ідеї там озвучувались, що пропонувалось, невідомо. Ну, так чи інакше відбувся нормандський формат. Він, як відомо, пішов не за тим сценарієм, яким розраховувала Росія. Ну і, власне, кажу, що ми зараз знаходимося в тій стадії історії, коли нормандський формат пішов не так. І
Нормандський формат пішов по гіршому сценарію. Ну, як по гіршому? Погіршому для тебе, як для цивільної особи, але, в принципі, все логічно. Це, можливо, було краще, ніж нам би всунули цю гангрену в вигляді ЛНР-ДНР, і ми тут повільно гнили. Ну, тобто, тут не можна таке казати, да? Просто залишається з тим, що ми не розуміємо, яка ж до кінця була роль Біляєва, а що йому там пропонували робити. Про що він мав порозмовляти? Тому що, судячи з того тексту, який у нас є от на сайті, і там Іра Салі, репортерка судового репортера, писала. Ну, власне кажучи, вона відтворила той текст, який зачитав Кулініч. Єдине, що мені показали оригінал тексту, а він дійсно в кількох моментах суттєво відрізняється. А в чому він відрізняється? Ну, там є, от правда, такі частини, там, що немає про приєднання там вже до Російської Федерації, і це суттєвий момент, да? А керівництво ДР, керівництво погранвійськ ДНР, воно там дійсно дивно звучить, це просто прізвище Дейнеко неправильно почули. Я не думаю, що це був злий умисел, тому що Кулініч знаходиться в скляній клітці, і звук досить паршивий. Так, трошки шум. Ну, і в нього, скажімо так, дикція. Ну, тобто, якщо ти не стоїш і в тебе диктофон не безпосередньо в цій клітці, то є певний брак по звуку, і якщо ти його там потім ще шифруєш з телефону, то можливі певні якісь помилки. Тобто, не було в оригінальному документі сказано, що Біляєв мав домовлятися із Шойгу про присоєднення України к Росії. Не було такого. Ну, принаймні на тому документі, який я бачила, да? Тобто, угу. Ну. Але все одно факт мав бути. Але факт переговорів дійсно мав бути. На твою думку, для чого це потрібно було озвучувати Олегу Курінічу? Можливо, він собі там хоче виторгувати, наприклад, на перспективу якийсь обмін, щоб йому там тихо обміняли на Росію та й все. Власне кажучи, я думаю, що дійсно це була спроба виміняти. Чому Біляєв, він не такий простий. І те, що там нам намагаються розповісти, що він там просто афорист, ні. Ну, цей просто афорист має спільні фірми з іншими афористами, які непогано заробили, наприклад, на схему з виведення грошей з ОПЗ. І об'єднаної гірничо-хімічної корпорації. Я, чесно, не знаю, як зараз пояснювати це в ефірі, тому що я вже місяць пишу про це текст, і він виходить досить складний. Ми там вже намалювали багато інфографік, щоб пояснити цей зв'язок. І це, ну, це та історія... головний, ти коротко поясни людям, хто головний бенефіціар цих схем? Йшлося про вивезення Ільмініту, наприклад, до Росії і до окупованого Криму. І ці сплави, вони не тільки використовувалися, там, могли би використовуватися на Кримському Титані Дмитра Фірташа. Вони могли би використовуватись для виготовлення певних деталей для російських літаків. Ну, тобто, фактично, це спонсорування російської оборонки. Шикарно. Наш елітний СБУшник виявив цю людину, яка допомагала будувати, ремонтувати літаки в Росії. Тобто, мова йде про ту саму справу Сенниченка і Гмиріна, де вони організували таку злочинну схему і вимивали гроші з Одеського припорту і об'єднаної гірничо-хімічної компанії. І там є просто ряд фірм, де є нікому невідомі власники. Але якщо подивитися далі весь ланцюжок чеських компаній, то можна в одному з інших компаній побачити, що їхнім співвласником є так само Біляєв. І Біляєв, наскільки мені відомо, фігурує в НСРД НАБУ, але в тих, ну, як мені пояснили, в тих матеріалах, які є в НАБУ, не було достатньо доказів, щоб оголошувати йому підозру. Я не знаю, чи їх дійсно не було, чи це тому, що Біляєв, колишній партнер, не просто навіть свояк Баканова, а він його дружина, колишній партнер президента, і така історія була б, ну, вже вельми кричущою. Це не просто якийсь Гмирін, який мав вхожість до офісу президента, яка, зрештою, не підтверджена жодною фотографією, да? А якщо б там пред'явили підозру саме Біляєву, в цій справі не було, то тоді б дуже було важко пояснювати, що офіс президента не має жодного стосунку
до цієї схеми. До речі, чи там і так уже фігурує в записах Шефір, і в офісі було дуже погано, коли ми ну, насправді це ж викладено на БУ, тоді був цей файл, і коли ти його слухаєш, ти там не там виявився трошки незаблюреним прізвище Шефір. Ну і ми першими так вийшли, про це написали. Там були не дуже щасливі. Але якщо то там ще виявиться, що там крім Шефіра ще був Біляєв, ну тоді офісу президента буде дійсно дуже важко пояснити, що це була випадкова схема, і вони про неї не знали. Давай повернемося до нашого Кулініча ще раз. Скажи, будь ласка, чи що говорять твої джерела, чи готуються якісь там обшуки, допити того самого Біляєва, який вже давно в Чехії, і Баканова? Чи нема такої інформації? Нема такої інформації. І, власне кажучи, я думаю, тому Кулініч і почав це робити і, ну, до певної міри шантажувати прокурора, що він не хоче сісти на довічне. Він фактично розуміє, що він буде єдиним цапом, відбувайлом всій історії, а він розуміє, що в цій історії він був не один герой. Ну, і він може підсвітити інших героїв, можливо, яка, чия роль була меншою, але не менш сумнівною. Ну от дивись, на цьому другому засіданні, пише Іра Салій, справу Кулініча слухатимуть закрито, щоб не дискредитувати керівництво держави, пише Іра Салій. Ну це сказав прокурор. Прокурор так і сказав, щоб не дискредитувати. Тобто вони бояться розголосу, який може вилізти далі. Власне кажучи, це була, ну як мені пояснюється, була пряма прогроза там, на допитах Кулініча з слідчим, що... Я буду говорити. Так, якщо не буде там знято на домашній арешт, а ми розуміємо, що в історіях з такими, як Кулініч, означає домашній арешт. У нас вже там судовник давно і успішно гуляє, обвинувачений в розстрілах на Майдані по Росії, да? Не один такий розумний вже втік. Тому, звісно, що домашній арешт – це, напевно, єдиний шанс втекти. І так, Кулініч намагався отримати цей шанс. Шантажуючи тим, що це буде розголос там, певної дискредитуючої інформації щодо президента. Власне кажучи, він уже на цьому суді продовжив, коли почав говорити про Сівковича, про те, що він був присутнім в якійсь там формі в штабі Зеленського і допомагав його там консультаціями, залучаючи НЕДО, що він, в принципі, це озвучував раніше, ну, але в момент, коли тобі закривають суд, це звучить вже... Але досить скандально, але... і створює відповідний фон. Але воно прозвучало, що Сівкович – один з головних втікачів Віктора Януковича, людина, яка там відділ спеціальний створила для того, щоб тут створювати агентурну мережу. Ну, власне кажучи, ми не забуваємо, що Сівкович, як і Клюєв, вони одні з таких найбільш підозрюваних в тому, що чому відбулося взагалі побиття студентів на Майдані, і звідки з'явилася та йолка, і все, що відбувалося далі. Тобто воно все одно прозвучало, і ти ж розумієш, що коли люди не будуть знати деталі, вони будуть ці деталі додумувати в голові. І буде складатися таке... Це дуже грамотно. Я не знаю, чи придумали це адвокати Кулініч, чи це придумав сам Кулініч. Він виглядає дуже недурною людиною. Людиною, яка вміло нав'язує тобі, підводить тебе до потрібної йому думки, він тобі навіть не буде говорити. Це і я його тим, що чого наш діалог, то... І, правда, не знаю, чи я виклала його чи ні, а тобто я його питаю, ви до чого нас намагаєтесь підвести, кажучи ось цей факт і ось цей факт? Він каже, а, я не почув. Тобто людина свідомо намагається, щоб я за нього зробила певний висновок. І раптом що тоді? Це буде мій висновок, це я щось додумала, а не Кулініч, який так красиво сказав, що там А і Б, а змусив мене зробити висновок С. А тепер давай уявимо якусь більш-менш притомну зустріч Зеленського і журналістів. До чого вони там намагались підвести, де це ж закінчується, так, що якщо там був Сівкович, він займався фінансуванням, був дотичний до теми фінансування компанії. Американська компанія Signal Group опублікувала напередодні звіт, де вказано, що ви користувалися послугами там цієї немає компанії. Такого, ні, там вказано, я начебто, там є мій підпис. В звіті вказано, що вони надавали... Мій підпис є. У вас був посередник. Я вибачаюсь, мій підпис є. Я ніколи ніким не користувався. До переговорів з цією американською Signal Group. І історію про Signal Group вперше озвучили Радіо Свобода, тому це буде важко там трактувати як російський вкид. Да?
Це видання, яке там напряму через американський грант фінансується. Тому дуже правильно зроблений був удар. Так, знаєш, м'ячик покотився туди, куди треба. І підвести до думки, що якщо там був Сівкович, а ви підводите під те, що Сівкович працює на ФСБ, так хто тут займався фінансуванням вашої компанії, ФСБ? Ще й виборчої компанії. Знаєш, тут і також дуже багато ходить чуток на рівні Твіттера, Фейсбуку, що а цілком можливо, що слуг народу, оцих неонеймів, які тепер виявляються то державними зрадниками, то напряму розповідають, що та, Харків уже не наш, давайте здамо Харків росіянам. І тут така деталь, скажуть, ага, це нам просто підсунули, значить, ФСБшники таких депутатів. До речі, там на цій флешці є така розгорнута табличка з аналізом, хто є хто і де чий депутат. По слуг депутатах народу. Слуг народу. Угу. Я її прочитала, місцями дуже смішно. Прям жму руку, обнімаю аналітичному відділу ФСБ. Я так розумію, що аналітичні матеріали збирались на рівні «Маша, подруга Свєти, любовниці А?» В розмові там з коханкою депутата Це з'ясувала Н річ. І таким чином депутат Це був приписаний, скажімо, до там, депутатів Коломойського або до іншої групи. Тому що я прочитала, в багатьох речах посміялась, навіть чому посміялась, тому що, напевно, я їх спостерігала до моменту, коли закрила засідання Верховної Ради, бачила, як вони голосують. Тому, коли наші геніальні державні діячі закрили трансляції Верховної Ради, вони ще так опосередковано створили можливість потім для спецслужб Росії маніпулювати якимись там речами. Тому що ми їх більше не бачимо вживу і не бачимо, як вони діють. Угу. І навіть якщо дуже нелюблені журналісти Цензора НЕСТ спостерігають за тим, як голосують депутати «Слуг народу», то іноді для них це виявляється алібі і доказом того, що вони не російські агенти. Це було їхнє рішення закритись. І знову ж таки, український народ ще додумує замість них, що там крадуть, голосують, на Росію працюють і так далі. Але так, вчорашні цитати Одарченка, вони правда були феєричні. І так, як я дивилася засідання цього суду, то я думаю, що він сам розумів, наскільки для нього критично саме його висловлення по Харкову. Давай до нього перейдемо. Це теж дуже цікавий депутат із обойми небезвідомого члена політради партії «Слуг народу» Вадима Слюсарєва. Саме, я нагадаю, саме тоді, коли Юрій Бутусов, головний редактор «Цензурнет», підняв питання про наявність цього Вадима Слюсарєва, друга дитинства Артема Пшонки у «Слугах народу», от тоді почалась величезна нелюбов Володимира Олександровича до Бутусова. Прям люта нелюбов. Тому що, по-перше, Слюсарєв був таким собі тіньовим керівником харківських «Слуг народу», по-друге, а за ним тянувся шлейф контрабанди тютюнових виробів. Міхових виробів, будь-яких. Так, з Російської Федерації. І тоді там на певні голосування депутатів «Слуг народу» по тютюновому бізнесу треба було б дивитися як винятково на лобізм. В світлі вимоги Єврокомісії від нас саме про закон про лобізм звучить дуже актуально. І такі люди, як Слюсарєв, це їхню присутність і їхню діяльність взагалі неможливо пояснити, так само, як ці цитати Одарченка про Харків. Їх неможливо нівелювати і сказати, що... Їх не було. Їх не було? Ні, він вчора... це було дуже жалюгідно, коли ця людина намагалася сказати, ні, дивіться, я не міг такого сказати, може це я мав студентське містечко, що його не буде вже. Тобто він розумів, що йому, напевно, би пробачили корупцію і те, що він там намагався там вкрасти 20% на ремонті навчального закладу. Але подібні вислови про Харків йому не пробачать і не забудуть ніхто і ніколи. Ти знаєш, тут є такий нюанс. Давай так, широко заплющимо очі і
Одна справа, ну це теж дуже негарно, але одна справа, якби такі вислови прозвучали десь, наприклад, там, умовно, 1 березня 2022 року, коли так були бої навколо міста Харкова, там на околиці, і, скажімо так, росіяни дуже активно вгризалися в Харківську область і намагали Харків окупувати дуже активно, багато місяців поспіль. Але інша справа, коли ти дивишся на дату цієї розмови з Мустафою Наїмом, 1 серпня 2023 року. Коли, скажімо так, настільки можливо, російські війська відкинуться, і давайте зафіксуємо дуже важливу річ. Місто Харків лишається підконтрольним Україні. Це один із найважливіших наших пунктів, базових, опорних на сході України. І тут твій депутат-мажоритарник із округу, який називається Салтівка, розповідає, що Харків тепер уже ми росіянам і будемо просто здавати. Тоді, якщо це брати в контексті з тим, що є ще справа про держраду в керівника Харківського СБУ Романа Дудіна, то це взагалі виглядає геть не так, що це якась одна людина. Да? Тобто ми можемо говорити, що там є певна група людей, яка, очевидно, пов'язана між собою, яка поділяє такі погляди, і фактично їх діяльність, в тому числі як народних депутатів, несе пряму загрозу національній безпеці. Але дивися, тут ще є один нюанс. Він і один із чотирьох депутатів харківських із обоїми Вадима Слюсарєва. Де, до речі, зараз у нас Вадим Слюсарєв, який напередодні повномасштабного вторгнення кілька днів проводив на території Російської Федерації. Він повернувся, начебто. Правда, ніхто не розуміє, як повернувся. Може, так само, як, господи, скажи мені, Пономарьов, да? Ну, так, да. Дуже цікаво повернувся. Який дуже цікаво, якось там через Крим повернувся. Тому, ну, ми, скоріше за все, зараз послухаємо ще історії про завербованих, перевербованих, подвійних агентів, які там і там добували інформацію для нас і, можливо, дійсно, ці люди щось і передавали, да, там, але в принципі їхня діяльність і їхні висловлювання, те, що сказав Одарченко в розмові з Наємом, вони не передбачають того, щоб ця людина надалі взагалі мала мандат. Ну, і мало тому що якщо ти в серпні 2023 року вважаєш, що Харків буде зданий, то ну, а що ти робиш в Верховній Раді? І як ти захищаєш інтереси свого округу, до речі? Округу, який, ну, Салтівка, там далі округ ще одного небезвідомого депутата ЗП Санька Олександра Куніцького, ну, вони найбільше постраждали від обстрілів. І ти розповідаєш, що Харків буде зданий росіянами. Ну, дивись, ну, ми побачили, що депутати показують своє гниле нутро партії «Слуг народу». Хто раніше знав цього Одарченка в широкий загал? Ні. І тепер він знаменитий саме цією цитатою, де депутат-мажоритарник каже, так, я не вірю в Харків. Але найцікавіше, там же була ще одна цитата феєрична про те, що найбільше зараз обговорюють в Офісі Президента України. Звучить вона так. Ну, смотри, ну, ее эту конституцию, ее растоптали давно, ты что, не понимаешь? Ну, смотри, военные на войне, замечательно, я просто думаю, что идет к договорнику. Мы не победим, понимаешь? Надо договариваться. Рейтинг сразу пошел вниз. Ну, и там матюк был. Ну, так, да, президент не переобереться. Поэтому сейчас проведут выборы, пока военные на войне их проведут. Ці цитати... Відповідь на оце ключове питання, про яке сперечається уже тривалий час українське суспільство, і Банкова з її посіпаками. Коли суспільство каже, ну як ви вже затрахали тими виборами, давайте після завершення воєнного стану підемо на вибори і дати змогу балотуватися там військовим, хто хоче там обиратися і так далі. І тут цей депутат розповідає насправді те, про що говорять в кулуарах Банкової. Насправді, знаєш, це вибори. Як би воєнних не пустіть на вибори, бо не дай же ж Бог щось візьмуть. Це про те, що ми говорили, да, якби це говорили ми з тобою, ми б з тобою знову були ми якимись там хвойдами Порошенка. Сучки, так. Да. Сучка окрашена, натуральний колір і так далі. По тексту всі дуже відомі вагомі телеграм-канали сповістили, бо що ми нагло брешемо.
І тут вилазить такий народний депутат, і фактично всю їхню роботу там за півроку зводить на нівець, тому що все, про що ми говорили, про те, що Банкова всіляко тестує. Суспільство перевіряє його реакцію на те, щоб провести вибори президента і таким чином зберегти для нього посаду. Тому що будь-які вибори, які відкладаються на певний термін, вони просто в геометричній прогресії зменшують його шанси бути переобраним. Тому що якщо як тільки наш політичний процес хоч скільки-небудь повертається в демократичне русло, так і починають гаснути шанси Володимира Зеленського стати президентом. Чому? Втрачаємо цей момент, коли ми не можемо відмовитись від президента, тому що він зараз представляє нашу націю, він законно обраний. Але як тільки ми виходимо з воєнної теми, теми воєнного стану, у нас зразу з'являється мільйон пред'яв до президента, претензій і цілком обґрунтованих звинувачень. Якщо не щодо нього самого, то до того, як діяла його команда. Ну і тут же це і тема. І плюс, знаєш, вже матеріально зафіксовано такими справами НБУ, коли вже ніяк не можна заперечити. Було дуже кумедно, коли вчора ці адвокати, вони спочатку вимагали принесіть нам, тому що прокурор спочатку це зачитала якісь матеріальні справи, та там просто нечітко, да? Вони за це вхопилися, це нарізка, давайте привозьте. Ну і прокурор сидить така, передмова. 3 години зараз привезе. Там починається такий, знаєш, фестиваль паніки. У нас інше засідання, у мене спали. Ми не їли, да? Діти не годовані, а суддя сидить такий. У мене є визначений строк розгляду цієї справи. Не подобається, присилайте інших адвокатів. Через 3 години представники там САПи НБУ, вони привозять ці диски чинчі-носії з файлами, і це відеофайли, тому що, і коли починається ще знов звучати, вони, дивіться, оце там вже по губах не сходиться, що він говорить, і взагалі, тобто, це було досить жалюгідно, низько. І це був той випадок, коли, насправді, можна було поспівчувати цим адвокатом, тому що нічим було крити. Не можна якось пояснити те, що було вже сказано. Це так, там що не цитата, вирізається цитати великих державних діячів. Так, напевно, що дуже сильно рятувало депутата Одарченка, що він ходив з тою шарманкою глушилкою. Ніхто, можливо, там люди вчора не зрозуміли, що він мав взяти. Тобто, фактично, він ходив домовлятися, там, в тому числі, до колег-депутатів, про наш спеціальний пристрій, який би не дозволяв записувати його телефонну розмову. Тобто, він розумів, про що він веде розмови. Що фактично за ці розмови він нестиме кримінальну відповідальність, тому у нас спеціальний пристрій, щоб розмови записані не були. Якимось дивом сталося, що тільки телефонна розмова з Мустафою Найєм була записана. Тобто, мені здається, що Мустафа Найєм в деякий момент згадав свої журналістські скіли. Воно красиво вийшло, красиво. Зателефонував Мустафі Найєм і попав на дуже цікаву справу. Причому таку справу, яка, знаєш, одразу стала всенародним мемасиком. Тому що там можна різати на цитати про Давида Хитрожопого, про Грішину, яка поорет. І в тебе, відповідно, складається певне уявлення про те, що чим займається взагалі Верховна Рада. Про стан справ, про рівень дискусії у партії президента. Коли він питає Мустафи, від бюджетному комітету теж потрібно щось додавати? Скільки? Тебе раптом окунають в світ реального бюджетного комітету, до якого ніхто не ходить на засідання, не збирає там почеркані бумажки в коридорах, не слухає, як відбуваються ці засідання. І можна робити все, що заходом. Ти кажучи, що там втиху прийти до когось членів комітету і собі порішати. Ти уяви рівень дискусії. По телефону питати, скільки давати бюджетному комітету? По телефону. Оця гра в популізм і примітивізм, на якому пішли, вона несе свої практичні результати. Ми не можемо сказати, що там Колєсніков чи Клюєв були більш порядними, правда? Ну так.
Але вони, очевидно, були більш вихованими. І я ще пам'ятаю, як там Колєсніков любив чмирити журналістів, питаючи, а що написано на 82-й сторінці «Золотого тельонка». Ну, слухай, дядько був професійним м'ясником, тримав м'ясні лавки, тому, відповідно, він розумів. Але, тобто, був певний рівень, ну, культури, хочу це сказати, чи ні, може, в когось він був і на рівні буквар другої і синя, але, ну, в принципі, ці люди вміли грати в політику на трошки вищому рівні, ніж прийти і спитати, скільки треба давати бюджетному комітету. Я думаю, що насправді в ті часи теж були ті, хто і давав бюджетному комітету, і ми пам'ятаємо знамениті Клюївські валізи. Тільки процес організовувався трошки інакше. І менше було ось цих прекрасних гаджетів, які нам дозволили просто фіксувати ті деталі, які, ну, раніше було просто легше приховати. Не поможу згадати, як кардинально змінився світ між виборами там, умовно, 2007 року і 2012, да, коли щось ми могли фіксувати виключно на словах, а потім ми могли вже включити камеру на айфоні або іншому телефоні і знімати порушення законодавства. Це був зовсім інший рівень доказовості, і відповідно це дуже сильно змінило процес. Ті, хто йшли в політику зараз, вони явно не були готові, що доведеться грати в такому складному світі. Так от, про складний світ, це спеціально для тих анонімних телеграм-каналів, які кажуть, що цензурнет накручує, що про ніякі вибори взагалі Офіс Президента не думає. Отже, із геніальних цитат Одарченка. Почему первые сейчас хочет выборы? Потому что заставят договариваться, и правильно, там ряд матев потом. Зачем эти Донецкие, Луганские, Крым? Черт с ними. Понятно, что жалко, я там тоже не самая. Надо договариваться, он понимает, что если выборы не проведет, он обнулится вообще. Я думаю, всім зрозуміло, хто такий перший, який дуже хвилюється про те, чи обнуліться він, чи ні. Ну і давай перейдемо до ще одної геніальної справи. Це справа тепер уже колишнього голови Держспецзв'язку. Держспецзв'язок – це важлива структура, яка тепер отримує дуже і дуже багато грошей від ПДФО. Про що ми говорили з минулого програми, да, і я тоді ще говорила, що такі структури, як Міністерство Мінстертехпром, да, і Міністерство цифровізації, вони в умовах того, що кожна з них отримує там більш ніж 40 мільярдів гривень на розвиток фактично нашої оборонної сфери, хоча вони не є, ну, для Міністертехпрому вона є профільна, а для Міністерства цифровізації вона геть не профільна, не зрозуміло, чому закупівля БПЛА опинилася саме в цього міністерства. І ці закупівлі треба контролювати, тому що рівень чуток ринку про те, що там є зловживання від програмного забезпечення, і, власне кажучи, це і показала зараз ця справа НАБУ, до вимивання грошей там на певні школи, які нікому нічого не навчають насправді. Ну і вже закінчуючи тим, що самі БПЛА коштують вдвічі дорожче, ніж вони би могли коштувати. Те, що така справа мала виникнути, це досить логічно. Ми бачимо, як періодично спалахують подібні історії на оборонному ринку. І тут це теж, це я думаю, що, ну, частина переділу ринку. Це не означає, що справа не була погана, чи її хтось замовив, але момент того, що такі історії будуть і свідомо зливатися, це як частина конкуренції на ринку, це теж правда, і це теж треба розуміти. Ну, з того, що от... Ну, це позитивний момент, тому що якби ми ще дізналися правду. Звісно, і знову ми тут дізналися правду. Центр протидії корупції написав одразу про ще двох слуг народу, таких собі Олександра Федієнка і Михайла Кричка, які, очевидно, в долі, тому що вони прийшли, щоб взяти на поруку цього свого товариша Юрія Щіголя. Тобто все одно, знаєш, оці кримінальні справи, оці всі провадження, вони підсвічують реальний стан справи у партії президента. І він не грає йому на користь. Кожна справа.
Ну, знаєш, тобто, те, що ми там десь для суспільства заглохло на стадії справи Трухіна, да, з його знаменитою сумкою, ми побачили, що в тій сумці, куди ці сумки, гроші неслися. І куди ця сумка приїхала врешті. Так, і як же вони мали розподілятися, це просто залишилось чутками про конверти, і завжди слуги можуть там говорити, що ні, такого не було, тому що нікого не спіймали. Але мені здається, що чим далі в ліс, тим рано чи пізно ми прийдемо до історії, коли десь хтось такий в розмові нам розкаже, як же ці конверти заносяться, за що вони отримуються і скільки в них є. Тим паче, окремі депутати вже почали говорити, правда, під тиском кримінальних справ, дуже часто про державну зраду, але роти вже порозкривали. Тут, знаєш, дуже цікавий в цьому плані ще кейс одного депутата, дуже елітного, модного, медійного від партії «Слуг народу» Сашка Дубінського. Я думаю, ти пам'ятаєш ті моменти, коли кожному журналісту українському бажали: «Я желаю вам бути таким успішним, популярним і багатим, як Саша Дубінський». Ну, я думаю, що для багатьох людей, для яких не була цінність репутація, а для яких була цінність просто слава і гроші, то кейс Дубінського, ну, станом точно на 2019-2020 рік, він був мега успішним. І дивись, ну, давай, чесно. Що тобі не вистачало? Ти журналіст топового каналу. Ти ведучий, заробляв дуже великі гроші. Ведучий програми «Гроші», мав там цілу купу нерухомості і автів. На маму записано, боже, тільки чотки не записано. Ти стаєш народним депутатом, ти викидаєш з округу цілого Ігоря Каноненка, тому що ти просто медійно впізнавана особа, і ну, глядачі, які не сильно розбираються, що їм там вішають на вуха, і наскільки до того, що тобі навішали, можна причепити тавро за казуха, для них це був справді герой. І округ, який добротний виграв, да? Там, де на території округу живе ну, левова частина українського політикуму і не тільки. І де він стратив, ти мені скажи? Цей, в принципі, не дурний і по-своєму талановитий єврейський мальчик. Ну, дивись, на якомусь етапі ж почався цей розкол, да, по лінії там Коломойського і Зеленського закону про деолігархізацію. Допоки там Коломойському закривали питання по Укрнафті, все ж було нормально. Саша Дубінський ходив по залу, домовлявся. Все було добре. Потім стався розкол. Потім Саша почав... Ну, знаєш, коли Саша Дубінський піарить мої статті про зброю... Я це помітила, до речі. Знаєш, мені кожен раз хотілося перехреститися. Боже, зачем? Але так, він шукав ті матеріали, які могли б там викликати певний резонанс і ну, зробити боляче вулиці, мешканцям вулиці Банкової. І вочевидно, що так, він з спільника перетворився на такого ізгоя. Да? Тобто від людини, яка там фоткалась з президентом, з Лещенком на з'їзді «Слуг народу», та зараз людина. А для мене було дуже показово, що навіть Василевська-Смаглюк від нього відмовилася. Здавалось би, вони ж були там товариші. Вони журналісти такі, одного каналу, вони фактично вихідці з одного цеху, вони належали до однієї групи, і ну, це було так собі, чесно кажучи. Ну, Оля ж не хоче, щоб їй теж запитували багато питань, наприклад, чому вона закликала виборців свого округу, там, типу, не бійтесь, російські війська не будуть чіпати цивільних. Я знаю, що дуже багатьох це вкурвало, і люди собі надскрінили цей заклик. Тому і до Олі будуть питання. Настільки вона була глибоко вмонтована і, скажімо так, попереджена про ті процеси, які відбувалися на території її 95-го округу. Тому що я нагадаю, куди пішли російські війська? Через зелену зону, прямо на Іванків, а це місто якраз є виборчим округом Ольги Василевської-Смаглюк. Так от,
Про Дубінського. Тобі, як здається, Саша не використає цю можливість розказати побільше про внутрішні процеси у партії «Слуг народу». Тому що, от, наприклад, він уже видав дуже цікаву інфу про Сашу Корнієнка, хто купив йому мандат. Я думаю, що да, не виключена історія, коли це буде як зі справою Кулініча. Якщо там справу Дубінського зразу не закриють для журналістів, то Саша може наговорити. То давай підійдемо до висновків. Свого часу, дивись, Володимир Олександрович Зеленський на своїй спині фактично привів всіх цих людей, яких ми сьогодні згадали, і не тільки, до Верховної Ради. Зробив їх із нікого державними діячами А-класу і людьми, які приймають найвідповідальніші рішення у дуже складний такий час, як повномасштабна війна. І на твою думку, чи всі ці люди зі своїми кримінальними справами, зв'язками з російською агентурою, просто бажанням там бабла, отакими заявами, що давайте, ну, давайте вже от це Харків уже і не наш, скоро росіянам достанеться. Наскільки ці люди будуть тягнути самого Володимира Олександровича саме зараз? Тягнути куди? Вниз? Вниз. Рейтингово. Іміджево. Слухай, ну вони, по-моєму, це успішно роблять ці останні 4 роки. Ну і просто цих скандалів буде більше, тому що, якщо ти пам'ятаєш, ми коли починали цей цикл, у нас одна з перших програм була про олігархів, да, і про їхню роль в майбутніх виборах. Ми, очевидно, розуміємо, що дуже багато олігархів, да, дуже коломойські, да, маючи справу в Штатах, він, очевидно, розуміє, що в нього дуже мале поле для маневру. Фірташ, ну, він завжди в цих стосунках. Ахметов. Є, думаю, що багато сил не настільки підсвічених, як олігархи, але пов'язані з певними дуже великими ринками. Часом дуже сумнівними ринками. Тож, ти є ж контрабанди, ми про Слюсарєва навіть поговорили. Ми можемо говорити те саме про будівельний ринок, яким не подобається те, що робить нинішня команда влади з ними. І які хочетимуть привести до влади зовсім інших людей. Які шукатимуть технологів, які там будуть правильно закладати певні речі. Та? Або трактувати те, що відбувається. Ну, не зовсім же треба бачити саме прораховане російське ІПСО. Є просто певні речі, які Росії або будь-кому з опонентів президента вигідно потім розкрутити. Але це не значить, що президент і його команда не несуть за це відповідальність. Якщо залишається президенту, якщо він опинився в такій патовій ситуації, вибори вже не дадуть провести цього року, і суспільство не налаштовано їх проводити. Він перший президент, який змушений скидати так масово своїх колишніх друзів, як баласт. Я навіть не знаю, ну то мені здається, що в принципі це такий теж хороший досвід для держави, да? Коли нарешті всі ці любі друзі, вони зрозуміють, що в один момент вони можуть опинитися в такій ситуації, коли їхня любодрузність вже не має ніякого значення. Але ну давай чесно скажемо, що це любі друзі другого порядку. Ті любі друзі, які дивись, першого Баканов, порядку. Дивись, Баканова важко назвати другого порядку. Ну він же його не скидає як баласт. А він його не, ну, він його відсунув. І треба сказати, що Баканов, ну так чи інакше, він програв війну і Малюку, і Єрмаку, і Татарову за доступ до тіла президента. Але Татаров лишається, наприклад. І це, знаєш, досить дивно звучить на тлі, наприклад, свіжих заяв президента Зеленського в таблоїдах про те, що ой, я вважаю помилкою того, що у 2014 році в депутати пішли військові і зірки війни, як він сказав. Тому що він розуміє, що військові зірки війни не підуть до нього. Тому що після того, що вони там пережили, ну, їм буде важко взагалі ухвалювати такі рішення.
Це правда. А того, кого вони розкручують в якості зірок війни, воно ніколи не стане. Воно потім, да, виливається зіркою. В те, що виливається, коли виявляється, що снайперка і не снайперка, і взагалі, да, ви самі журналісти винні, що мене так назвали. Ну, вибач, якщо ми вже заговорили про цю пані, вона сама своїми руками розвішувала по місту Києву бігборди, де підписувала, що я снайперка, снайперкиня. Тому таке. Ну, але так, да, очевидно те, що там можливо, що партія президента опиниться перед вибором, що до них будуть хотіти йти саме такі герої. Тому... А ті, хто справжні герої, вони захочуть мати щось інше, якісь інші проекти. Тому, звісно, що Залужний залишається великою проблемою. І ми, попри всі запевнення Офісу президента, продовжуємо бачити ну, явно недружні стосунки, те, що там продовжується на рівні кадрових пропозицій з боку міністра оборони, це теж свідчить про те, що там наш головний що намагаються якось трохи підважити. Про це Володимир Олександрович сам сказав в виданню The Sun, британському таблоїду. Там у нього пласт був питань про Валерія Залужного. Тому таке. Що скажеш наостанок? Як виходити з цієї ситуації, коли президент у нас нагадує підбиту качку, але ми змушені лишатися з цією качкою до останнього? Така дуже непопулярна відповідь буде. Розбудовувати інституції. Попри все. Так. Ну, тобто, ну, якщо Штати вижили з Трампом, значить інституції вони рулять. Може, ще буде Трамп у них знову. І тому, да, якщо у нас парламентсько-президентська республіка, вона має бути парламентсько-президентська республіка, саме тому, щоб створювати певну баланс. Систему балансу і рівноваг. І що судова система, вона має бути незалежною, а не так, як у нас. 100%. І можна скільки завгодно там казати, ой, хто зна кого то понавибирали в тій Польщі до їхнього сейму, хто зна кого в Нідерландів понабирали якихось там ультрарадикалів. Але коли дивишся на розклад сил, там буде і там коаліціада. А отже, там буде баланс і противага будь-якому незручному рішенню для їхніх суспільств. Того і нам бажаємо, щоб ніколи не повторилася історія із монобільшістю, в яку позапихували ноунеймів і тих людей, які... Тепер, як виявилось, здати Харків. Так, які тепер кажуть виборцям свого округу, друзі, так, тяжко, але, мабуть, вас доведеться здати але росіянам. Йдіть. Всім лишаємось з вами, з цими роздумами. Це був проєкт «Що буде далі?». Я Марина Донюк-Ермолаєва, Тетяна Ніколенко. Лишайтеся з Цензором.нет.